Травень на рівні регіону розпочали екстрену вакцинацію медичних працівників, подальшому контакту і всього населення. Це є надзвичайно серйозно для мене, як для управлінця медика, тому що ми бачимо, які процеси відбуваються. Пандемія сьогодні не ліквідується, да, мала якісь спади, але знову маємо підйоми. Тільки вакцинацією і відповідним дотриманням всіх тих режимів карантинних ми зможемо побороти цю недугу, і це однозначно. Тому що інших способів, методів сьогодні немає. Перше, ми розпочинаємо щеплення, це тих, хто працює в госпіталях ковідних, вони є визначені. Це тільки чисті госпіталя, наша власна інфекційна клінічна лікарня, третя КМП лікарня, п'ята лікарня, місто Кременчук. Цим же етапом йде 28, вони в Торці входять сюди відділень, тобто процес такий серйозний. Ще раз хочу наголосити, що це є добровільна згода, да? Той, хто погоджується, він підписує відповідні документи і таке інше. Тому, як і при всіх маніпуляціях, при всьому, як ми госпіталізуємося в стаціонар, ми теж хочемо, що ми даємо якусь згоду на проведення маніпуляцій.